Аварію на Черкаському колекторі повністю ліквідували. У цьому заслуга працівників водоканалу, які оперативно і злагоджено працювали заради того, щоб черкасці могли навіть у складних умовах користуватися необхідними благами цивілізації. З нагоди Дня міста ліквідатори аварій на Черкаському колекторі отримали нагороди від міської влади. Черкаський міський колектор давно вважали бомбою повільненої дії. Основна причина – його надзвичайна зношеність. Торік йому виповнилося 40 років. Найбільша за історією міста аварія сталася в середині березня цього року. Тоді на вулиці Гоголя під землю провалилася частина дороги разом із «Жигулями». Тоді тільки дивом ніхто не постраждав. Незважаючи на велику складність пориву, місто не залишилося без води і не потонуло у фекаліях. За добу, уявіть собі, за добу змонтовано більше 180 метрів тимчасового обвідного колектора діаметром 600 мм стального. Ну, це, звичайно, я не скажу, що це подвиг, але роботи такі виконувались нами, такий об'єм робот виконувався вперше. І от ціною багатьох людських зусиль та чималих коштів аварії ліквідували. І з цим і прийшов привітати водоканалівця міський голова. Втім, він не отримався від зауважень. На його думку, комунальники могли б швидше зробити обвідний колектор та огородити місце аварії. Також, на думку міського голови, слід у майбутньому більше уваги приділяти діагностиці поривів. Всі ви є грамотними фахівцями в своїй галузі, значно толковішими і грамотнішими, ніж я. І я хотів би, щоб саме ваш колективний розум, колективні зусилля на майбутнє врахував ті негаразди, які, на мою думку, проявилися під час цієї ситуації. Зауваження міського голови не зіпсували атмосферу свята. Він сам нагородив усіх учасників ліквідації аварії на колекторі грамотами та грошовими преміями. Нагороди отримали усі – від слюсарів-наладчиків до енергетиків і самого директора водоканалу.